Будь готовим до вдалого дня у столиці. Як у Києві починається ранок? Ранок починається з шоу. Головне ранкове шоу столиці. Київ Морнінг Шоу. Ну що ж, друзі, ми вітаємо вас у цей прекрасний п'ятничний ранок. Доповзли ми до п'ятничного ранку з Олегом Борисом. Олеже, привіт тобі. Доброго ранку! Клас! Слухай, п'ятниця! Розвратниця! Слухай, а я подумав, нас, наш гість, і, якого ми не чекали, до речі, він просто так оп, увірвався у 8 годині ранку. Та ми тут всіх просто, двері відкриті для всіх відкриті, абсолютно. Люди заходять, вони хочуть розпочати свою виборчу кампанію. Щось, да? Вони кажуть, я хочу обиратися міські голови Києва. Ми кажемо, будь ласка, заходь. Під хештегом Борисов мер. Вже, вас двоє вже. Я не знаю, хто другий. Йош. Я знаю, що там Кличко третій. Кличко третій. Перший я, а другий та людина, яку ми з тобою зараз презентуємо. Презентуй, погоджуєшся? Презентуй, погоджуюсь. Погнали, хто у нас сьогодні у студії? Увага! Зірка в студії. Ну що ж, велетенські оплески. Зустрічаємо просто кандидата на посаду мера Києва. Я вважаю, вже переможець. Найяскравішу зірку київського фейсбука, я хочу так сказати. Іван Маруніч! Добрий ранок вам, хлопці, добрий ранок, радіослухачі. Ну ви так мене знову представили за традицію. Я ж, знаєте, я до вас приходжу першим завжди презентувати пісні. І буду тепер прям строчити щотижня пісні, щоб ви так представляли мене. Ми тільки за. Тому що ж знову таки, ну по-перше, ти троль номер один, реально. От більшого троляка, ніж ти, просто не існує в київському фейсбуці. Це комплімент. Так, це комплімент, абсолютно. Слухай, по-друге, ну такого, знаєш, таланту, я абсолютно зараз серйозно, до речі, таланту от відчувати момент, коли що треба сказати, яку пісню. Коли треба хайпанути. Коли треба хайпанути, це просто супер талант для людини сучасного світу. Я абсолютно от просто в захваті від тебе, серйозно. І від твоєї пісні, яку ми сьогодні слухали, і реготали, клянусь. От для тих, хто не знає, так. Я нагадаю, що пам'ятаєте, ви у Фейсбуці, наші слухачі, бачили і чули такі собі троль, трошечки стібанули Кличка в чергове про його підігріту воду і так далі. Це відео стало дуже вірусне, там сотні тисяч переглядів в сумісності воно набрало. І автор цього відео, він у нас в студії, це Іван Маруніч, який і безпосередньо сьогодні і презентує вже фінальну версію того треку. Я правильно розумію? Все правильно. Друзі, два тижні розкажи про трек. Ми записали абсолютно в експериментальному варіанті в машині, але не порушуючи правила дорожнього руху, пісню «Одного дня я стану мером». Ніхто не вірить, що я реально з першого дубля все це записав, і там воно ще так вийшло смішно, що відео закінчилося на КМДА, камера так перегорнулася, і мене запитували, скільки ви там кол намотували, щоб так все закінчилося. Чесно скажу, з першого дубля, хоча перед цим, звісно ж, багато репетирував. І, звісно, одним з найпопулярніших коментарів було, коли буде студійка. І ми зібрали волю в кулак, ми так любимо розтягувати наші студійні записи, процес, але взяли волю в кулак і за два тижні завершили студійку. І сьогодні ми презентуємо разом з гуртом «Карта світу», це мій, власне, гурт, разом з моїми музикантами. І та з цим чувачком, як його там, він доволі відомий, Віталій Кличко, здається. І через те, що, знаєте, запитують, хто написав пісню, текст основний я написав, але я не можу сказати, що я єдиний автор пісні. Але панчлайни погодься, за Кличком. Ти взяв в нього. І ще нам, знаєте, часто казали, «Карта світу» — це ж новий гурт, що вам на початку треба якийсь фіт. Ми звернулися до Альони, але у неї там і так 15 фітів, звернулися до Славка Вакарчука, він зараз десь в оранжереї, а Віталій Кличко зміг, і у нас перший фіт. Я думаю, він створює нову групу. Да. Слухай, скажи, а я хочу покритикувати трохи. Чому так багато Положинського у пісні? Ну, я думаю, що ти знаєш, да, історію, що Олександр мій рок-батько. Рок-батько. Ми з ним провели багато концертів спільних, і навіть був проект Олів'є, який закінчився 2 місяці тому. Майже 2 місяці. І, звісно, але він благословив. Він сказав, добре. Да, і, власне,
класне, тому багато тексту, але ми так зробили, що в кожній, в кожному рядку є, як ти кажеш, панчлайн, який добиває Віталій Кличко. Який, слухай, ну давай, відповів тобі тоді Кличко, написав ти відео, записав його, і Кличко тобі відповів в коментарях. Що там була за відповідь? Так, да, це ж, я виклав відос основний, було багато лайків, було багато коментарів, а потім на наступний день, коли Кличко відповів, це просто, я знаєш, як на день народження, просто неслися коментарі, лайки, дзвінки від журналістів, там багато медіа написали, просто навіть без студійної версії про це. І він, ну, написав, він зачитав свою партію, щоб порадив мені все ж таки займатися музикою далі. Ми вирішили, що це гарна історія, і ми вирізали цей аудіо і вставили в пісню, і виходить, що у нас тепер фіт завдяки цій відповіді. А мені дозвіл був даний, вибачу. Да, да, будь ласка, будь ласка. Звісно, ми запитали, чи можна використовувати, щоб нас потім не затягали по судах. Мені, чесно кажучи, дуже шкода, от ви тут веселитесь, вам дуже класно, вам дуже весело. Ну, от реально, а мені дуже шкода твою дівчину, тому що з Кличком ти більше спілкуєшся написала в Фейсбуці, аніж з нею. Ну, це, вибач, але тобі ляпас просто жорсткий. Ну, так не можна. Ну, знаєш, коли розпочинається... Кличко одружений, по-перше. Політична кампанія, знаєш, ти просто змушений бути більше у роботі. Ну, я хотів сказати щось про камінг-аут, але не буду нічого говорити. Не треба, не треба. В останній час, да, це слухай, дуже популярно. Слухай, ну що, скажи, будь ласка, ти хочеш у політику? Я, ти знаєш, поки дослухаюся, мабуть, до Кличка, що нам треба все ж таки багато чого зробити в музиці, то хай на цьому моменті... Не так, ми подивимося. Якщо слухачі цю пісню будуть шейрити, і вона набере мільйони прослуховувань і переглядів, тому що вона вже і на всіх майданчиках, якщо ви знайдете по хештегу «Карта світу» і в Ютубі, тобто можна і перегляди буде подивитися. Якщо там будуть мільйони, подивимося, поки це аудіотрек. Ну, слухай, твоя лайт-версія за кермом автомобіля вже 8 тисяч переглядів набрала за менш ніж тиждень. Ну, це в Ютубі. Це ми насправді залили, тому що дуже багато журналістів... Кількасот тисяч. Да, журналісти просили, щоб було зручно репостити. Ну, звісно, ми слухаємо народ і виконуємо обіцянки. Да, в Фейсбуці там дійсно багато тисяч переглядів, як Олег сказав на початку, і багато тисяч репостів. Ну що? Ти хочеш ще щось? Я ось просто знайшов відео-відповідь Віталія Кличка. Я тут рулив. Не міг дуже довго її знайти, але давайте послухаємо спочатку відповідь Віталія Кличка, да, на цей от, ну, давай. Трек, фіт, я не знаю, а потім вже перейдемо далі до нашої розмови і до нашої презентації. Давай. Увага! Навіщо тобі ці безсонні ночі? Кожен від тебе щось постійно хоче. Подивимось, скільки ти зможеш протриматись. Музикою краще продовжуй займатись. Ось таке Кличко там наостанок зробив оце бровками, да, дуже да. Ефектно. От знаєте, оці бровки, власне, і я почав після цих бровок думати. Це був натяк на фіт. Фіт точно варто, а чи варто реально балотуватися? Питання. Ні, ну, як мінімум, ти можеш ще хайпанути. Дивись, є ще можна зробити трек на тему «Підігріти воду», трек «Завтрашній день», трек... Що там ще можна зробити? Так це цілий альбом може бути. Так, да, альбом, значить, інтро вже є. Далі, значить, можна зробити трек про землю. Землю. Що він там говорив? Олександр Іванович, як надо готувати, треба готуватись к землі. Вот. Дуже, до речі, восени можна прем'єрити на Київ. Мене, насправді, найулюбленіший мем, там, де Віталій говорить по телефону. І каже: «Олександре, як вас звуть?» Як вас звуть? О, я ж не міг згадати, хто там був. Олександре. Ой, ну що ж, друзі, давайте запрем'єримо цей трек. Значить, перед тим, як ми будемо його прем'єрити, де можна його слухати, де можна завантажити. І, наскільки я знаю, з сьогоднішнього дня він відкритий, доступний на всіх цифрових майданчиках. І коли в тебе концерт, де весь просто натовп буде волати: «Одного дня я стану мером,
Да, друзі, так. Трек записаний гуртом «Карта світу». Одного дня я стану мером. Під цими словами вже таким брендовими. Вже ви можете знайти. Я вже бачу ці білборди. І в Ютубі, і в Apple Music на усіх майданчиках. Сьогодні о 12:00 ночі з'явилася п'ятниця, традиційний день для прем'єр. Щодо концертів. Багато хто запитував, чи будемо ми грати на Атласі. Ми на початку так, тижня це реально хайпо. Зіграла двічі на Атлас Вікенді, тому що цього року був в понеділок, вівторок дзеркальний лайнап, і, власне, ми виступали на головній сцені. Але ми не встигли до того моменту вивчити акорди, тому що це сталося несподівано. Я більше того скажу, що ми планували зараз дві пісні запрем'єрити, але ну, раз народу сподобалося, то буде у нас у липні така трилогія синглів, і починається все з «Одного дня я стану мером». А я думаю, що ми її вже зіграємо точно на сольному концерті восени, але якщо раніше з'являться якісь виступи, то вона точно там з'явиться. Що ж, рішенням Ради Нацбезпеки і оборони Київської міської державної адміністрації. Точно. Ми запускаємо прем'єру. Іван Марунич, «Карта світу», «Одного дня я стану мером», фіт. Хто? Хто? Віталій Кличко. Є! Поїхали. Віталій Кличко. Поїхали. Поїхали. Будь готовим до вдалого дня у столиці. Як у Києві починається ранок? Ранок починається з шоу. Головне ранкове шоу столиці – «Київ Морнінг Шоу».